Помешкання для захисників. За 2,5 роки житло на Кіровоградщині отримали 38 родин загиблих бійців та інвалідів війни. За даними соцдепартаменту, придбали 7 квартир для сімей героїв на більш як 2 мільйони гривень. 6 в обласному центрі і 1 в Олександрії. І ще 16 родин отримали грошову компенсацію на придбання житла на 8 мільйонів гривень. Помешкання купували після його схвалення спецкомісією. Особи, для яких придбавалося житло, були активними учасниками цієї комісії, і кінцеве рішення щодо придбання, звичайно, приймалось безпосередньо після того, коли члени цих сімей давали своє схвалення тому житлу, яке для них придбавалося.